Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Я багато разів згадував про те, яка важлива концепція відкуплення і ми бачимо, що відкуплення пов'язане не лише з платою за гріх а й з тим, що ми відкуплені від провин та гріховності для того, щоб нам знайти пробачення та вічне життя через силу вічного Божого відкуплення. Відкуплення також розглядається і відносно землі. і це для того, щоб підкреслити важливість Ізраїлової землі відносно Божої мети для встановлення його царства Отже, Ті, хто каже, о Ізраїлева земля не важлива для Бога, вона вже не має значимості. дуже помиляються. Ми бачили в минулому і побачимо в майбутньому що Бог здійснюватиме мету царства І реалізація цієї мети містить у собі ізраїлеву землю. що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною книгу Рут. Четвертий розділ. Книга Рут. четвертий розділ. На минулому занятті ми побачили, що був відкупитель. Насправді, він називається відкупителем. Він мав діяти і зробити те, що в остаточному підсумку зробив Боас. Але ця людина так не зробила. Чому хочу нагадати вам події? Вони сиділи перед старшинами біля брами міста і Боас каже, ти знаєш, ноомі в дуже важкій ситуації а тому продає частину землі, яка належить її чоловікові нашому братові Елімелеху. Чи хочеш ти придбати, викупити її, щоб зберегти в родині? Щоб вона не дісталася іншому, не дісталася іншому племені, а щоб Божа спадщина залишилася в Божого народу. Почувши це, він каже: я зроблю це, я хочу це зробити. Але потім боас дещо каже: тобі треба зрозуміти, в чому полягає вся угода. Боас розповідає ще про одну частину цієї укладеної угоди, і ця додаткова частина містить у собі рут. Бо каже, купивши землю, ти купуєш її, і врути, і береш її собі за дружину. щоб народити й виховати спадкоємця її померлого чоловіка. Купуючи землю, ти береш її за дружину для цієї мети, почувши таке, що каже та людина. Що ж, подивіться разом зі мною четвертий розділ. Дозвольте, я повторю те, на чому ми зупинились минулого тижня. Подивіться, будь ласка, шостий вірш. Книга Рут, четвертий розділ, шостий вірш. А родич сказав: Не можу я викупити собі, щоб не понищити свого наділу. викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. Чому? Я навів вам причину минулого тижня. Повторімо, на час укладення цієї угоди спадкоємця не було. Отже, він платив би звичайну повну ціну. нетипову ціну з огляду на те, скільки років залишилося до ювілейного року, коли земля поверталася спадкоємцю. Отже, він сплатив би повну ціну. Звичайна ціна відносно ювілейного року обчислювалася залежно від того, яке швидке відкуплення. Якби ювілейний рік у зв'язку з відкупленням був через кілька років. тоді ціна була б невеликою. Бо тоді ти по суті береш землю в оренду всього лише на кілька років. Ти не володієш нею. Але Боас пояснює, він каже: ні. В цій ситуації ти маєш сплатити повну ціну ніби ювілейного року не існує. бо спадкоємця немає. Ти платиш ціну, і це так. Платиш належну ціну за купівлю, Як ми сказали б сьогодні, нормальну вартість. І тоді земля твоя. Але після того, як ти сплатив повну ціну, що далі, ти маєш одружитися з рук, народити і виховати спадкоємця. А коли це станеться, ця земля, за яку ти сплатив повну ціну, відійде до спадкоємця. Відбувається ось що ти платиш дуже велику ціну за землю. Яка не залишиться тобі, але ти її повернеш, і знижки за рахунок ювілейного року немає. Коли він почув умови угоди, запропонованої Боазом, він каже: не те, що я не хочу, але я не можу. Якщо я укладу цю угоду, що він каже? знову подивіться шостий вірш. він каже. Пен аж хід на на халаті, щоб не понищити свого наділу. Ось що це означає. Поясню це так. А ви маєте бізнес, і щоб купити інший бізнес, ви піддаєте ризику свій, берете позику. Можете використовувати свій бізнес як другорядний. І що відбувається далі? Ви купуєте цей інший бізнес, гадаючи, що він принесе прибуток, щоб виплатити борг, і ви маєте два бізнеси. Що відбувається? А ви купуєте той другий бізнес, але Після того як ви його купили, він стає чиїмось ще дитини, яку ви виховуєте, Ви не маєте прибутку від бізнесу, але маєте виплачувати борг і не можете. То що відбувається? А ви в остаточному підсумку втрачаєте свій бізнес. Ось що каже та людина, що цього не можна зробити. але ось ключовий момент: не можна зробити за тілом. Але Боаз не приймає рішення на підставі тіла. Ми побачимо, що Боас приймає рішення на підставі того факту, що Бог звелів йому це зробити. Якщо Бог велить вам щось зробити, Він забезпечить усе, що необхідно для виконання цього. Слухняність Богові ніколи не приводить до негативних ефектів у житті людини. саме навпаки, вона матиме благословляючий ефект на вас, на всю вічність. Отже, він каже я не можу цього зробити. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити сьомий вірш. а оце було колись серед Ізраїля на викуп. і на заміну. і на ствердження кожної справи. Що робилося. На ствердження кожної справи чоловік здіймав сандалю свою і давав своєму ближньому і це було свідоцтвом серед Ізраїля. таким чином замість рукостискання. Або клятви. ось що робила людина. вона знімала свою сандалю. як видиме свідчення? і не було такого. я не тримав на увазі. Це було очевидно. Ти знімаєш свою сандалю при вселюдно. віддаєш іншому, і він її бере. це свідчення. І ось що ще відбувалося в цьому зв'язку. він зняв свою сандалю. А що відбувалося далі? через його відмову рут могла прийти і плюнути йому в обличчя оскільки він не послухався Бога. Тут у даному оповіданні цього не згадано, але так відбувалося на підставі 8-го вірша 25-го розділу книги повторення закону. Восьмий вірш і сказав рудич до Боаза. Купи собі і зняв свою сандалю. взяв і зняв свою сандалю дев'ятий вірш і сказав Боаз до старших та до всього народу. «Ви свідки сьогодні? Щоб я набув усе, що елімелехове, і все, що Кілонове та махлонове з руки Ноомі». А він каже. Все, що належало їм, я куплю. Що він цим має на увазі. він здобуває право на все, чим вони володіли. Вони померли і тому не можуть цього заперечувати. Та й не стали б заперечувати. Мані бога скаже, фор це не було, я плачу за це повну ціну. всі коментатори згодні в тому, що він сплатив дуже велику суму грошей. Не лише за землю, а й за все, чим вони могли володіти. він каже: я купую все, що їм належить, усе рухоме і нерухоме. Я купую це все. Отже, він платить велику суму грошей, і що ще що ми знаходимо в 10-му вірші, а також моавітянку Рут Махлонову жінку. Тут ми одержуємо інформацію. в першому вірші прямо не сказано. Але ніби мається на увазі, що Кілон – чоловік рути, бо спочатку згадана орпа, а потім рут і махлон згаданий спочатку, а потім Кілон. Але тут ми бачимо, що ні, це махлон був чоловіком рути. Знову подивіться десятий вірш. Рейз а також моавітянку Рут махлонову жінку. Набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його. і не буде знищене ім'я померлого між братами його та з брами його місця. ви сьогодні свідки на це. Отже, він каже. Я плачу повну ціну за все за всю спадщину. При цьому я беру руд за дружину для однієї мети, а саме народити і виховати спадкоємця і який результат народившись, дитина стає законним спадкоємцем усього цього? Як це відбувається? Оскільки він ще не народився, то не міг дати схвалення на це. А після того як він народиться, що відбувається? він може сказати ні. його мати може сказати це за нього. «Я не хочу цього. і все одержує назад. Що це означає? це означає, що Боас платить велику суму грошей. А що він одержить від цього? геть нічого. Крім того, що він виконав Божу заповідь. Що став благословінням для інших? Розумієте? він не думав, як це позначиться на моєму банківському рахунку? як це позначиться на моєму бізнесі. в якій фінансовій ситуації я опинюся, зробивши це. про все таке він не думав. він хотів бути слухняним Богові до кінця. Максимально в цій ситуації. робити не найменше, а найбільше. Чому? Бо він схотів бути великим у Божому царстві, а не найменшим. Отже, Боас, і це ясно віддав дуже багато саме до того, щоб робити це, приводить нас слухняність Богу, віддати багато з того, що ми маємо, щоб бути благословінням для інших. Адже ми розуміємо, що не можемо перевершити Бога в дарі. Що Бог щедрий на благословіння. так само, як Бос каже: знаєш, Рут, ти будеш благословенна Господом за те, що ти робиш у житті. він знає, що Бог поблагословить його й у цьому житті і особливо в житті майбутньому. Що ж, подивіться, будь ласка, одинадцятий вірш і сказав увесь народ, що були в брамі, та старші свідки, і ось що вони сказали: «Нехай дасть Господь цю жінку, що входить додому Твого як Рахіль та як лію. Що вони обидві збудували Ізраїлів дім? Зупинімося на цьому. Ви бачите значимість цієї фрази. Старшини, свідки, які почули це, які зрозуміли значення, щедрість та слухняність Буаза. Вони промовили і сказали: нехай Господь дасть цю жінку, що входить додому твого. Як Рахиль та як Лію, Рахиль та Лія, дві дружини Якова були ще й служниці, але вони перебували під владою цих двох жінок. І ми бачимо, що ці дві жінки, Рахиль та Лія, збудували Ізраїлів дім, і тут сказано. Ва, аса, хаїл бе, ефрата, і розбагатій в Ефраті. Що це? Ефрата, інша назва Віфлеєма. І здобуть собі славне ім'я в Бейтле, тобто Віфлеємі. А що це означає? Тут сказано: нехай цей буде відомий у Віфлеємі». Нехай ім'я його. Називається Нехай він буде відомий у Віфлеємі. А про кого ми кажемо? Дехто каже, що про Віфлеєм. Дехто каже, що йдеться про дитину, яка народиться. Подивіться 12 дванадцятий вірш. А з насіння, що господь дасть тобі від цієї молодої жінки. нехай стане дім твій, як дім переца що Тамар породила, була Юді. Що робить письмо? Підкреслює і акцентує те місце письма іншим місцем письма. Пам'ятаєте, я згадував Тамар. Тамар була дружиною сина Юди, людини на ім'я Ір. Ір був дуже нечестивим, а тому Бог його вбив. Юда, знаючи, що каже Боже Слово в п'ятому розділі книги повторення закону, каже наступному синові: Онанові ти маєш одружитися з нею і народити спадкоємця. А що сталося? Він цього не зробив, а зробив щось нечуване. А тому Бог убив і його. ще один син Шела мав бути третім, хто одружиться з Тамар. Але Юда вважав, що з Тамар щось не так. і не послухався того, що сказано в Божому слові. Юда був у цьому несправедливий. Не вдаваймося в деталі, але Тамар зробила так, що її свекор зробив спадкоємця. А що сказав Юда? а Вона правіша за мене. Чому? Бо думала про те саме, що й Боас, що й Рут, щоб ім'я не стерлося з Ізраїлевого дому. В четвертому розділі книги Рут підкреслюється, що Тамар, ця жінка через свій учинок вірності та слухняності Божому Слову. Хотіла того самого, чого хотів і Буаз. Акцент робиться саме на цій заповіді, І бум. Знову подивіться 12 12-й вірш, а знасіння, що Господь дасть тобі від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім переца, що Тамар породила Була Юді від цієї самої родини, тринадцятий вірш. І взяв Боаз Рут, і вона стала йому за жінку, і він увійшов до неї, а Господь дав їй. Херайон, що це вагітність або зачаття, і вона породила сина. Що ж відбувається? Бог діє в цій ситуації. Ця людина не мала спадкоємців, вона померла. Я кажу про махлона спадкоємців він не залишив, його ім'я могло зникнути, але завдяки Боазу від цього не сталося. Боаз був слухняний Богові. Пам'ятаєте того палоня Алмоні? Він відмовився і сказав: «Я не можу дозволити собі слухняність Богові. Ніколи не робіть такі твердження. що ви не можете дозволити собі слухняність Богові. це дурість, це непокора. Немає ніякого виправдання не робити те, що Бог покликав вас робити, і робити це як найкраще, як зробив Боас. І Боас, ми кажемо про нього і сьогодні. Через свій учинок ми про це порозмовляємо наступного тижня. Боас увійшов у дуже значимий родовід. Який родовід? Ми кажемо про родовід Месії. Але перш ніж підійти до цього, знову подивіться тринадцятий вірш і взяв Боаз Рут, і вона стала йому за жінку, і він увійшов до неї, і вона породила сина чотирнадцятий вірш. І сказали жінки до Наомі». і що вони сказали? благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича. Ось що вони кажуть: Господь вірний, він не позбавив тебе надії. Він не припинив свою вірність через твою неслухняність. А Рут, жінка поганка, почула про Ізраїлевого Бога і відгукнулася. Вона виявила слухняність Божому Слову. І що тепер відбувається? В цьому будинку відбувається відкуплення, І це відкуплення ми побачимо це наступного тижня. Потенційно пошириться на весь світ, бо це все має месіанські результати. знову подивіться 14-й вірш. І сказали жінки до Наомі, Благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я його серед Ізраїля. Чиє ім'я в одному поясненні, мається на увазі дитина, яку народила Руд, але є й щось більше за це. Провіщення наступного покоління і наступного, і наступного, доки не прийде до Давидового дому. А Давидів дім має спонукати нас думати про Месію. Отже, тут ми маємо справу з чимось дуже важливим і буде славним ім'я Його серед Ізраїля. П'ятнадцятий вірш. І він буде той, хто народиться, але в остаточному підсумку Месія. Який постане з цього родоводу, і він буде мені це подобається Лемешив Нефеш, нефеш потішителем душі, і також на виживлення твоєї сивини, бо породила його твоя невістка, що любить тебе, тобто, все це відбулося завдяки Руті, а що зробила Рут? Вона війшла в єврейську родину, хоча вони й не жили так як слід, не жили в слухняності Божому Слову, не жили в вірності. Але що ми побачили, завдяки якійсь їхній активності, якомусь знанню Ізраїлевого Бога, завдяки тому, що вони жили, як єврейська родина в землі Моав. Рут змогла довідатися, що є Бог Ізраїля. І вона змогла довідатися досить, щоб сказати. Є Бог Ізраїля. І вона змогла довідатися досить, щоб сказати. «Я хочу, щоб він був і моїм Богом. і сказала: твій народ, мій народ. І тому пішла в землю Юдеї, тобто в Ізраїль, і почала застосовувати Боже слово до свого життя І завдяки тому, що вона зробила щось, здавалося б, таке просте і неважливе, пішла на поле як бідна жінка. Вона пішла туди. Щоб підбирати колося, те, що залишили жінці, здобувши доброту та милість цієї людини, богаза вона одержала підтримку для свого тіла але Бог такий добрий, через її слухняність. Він почав діяти, щоб вона одержала підтримку і для своєї душі не лише на час, але як ми побачимо, і на всю вічність. знову подивіться 15-й вірш. І він буде тобі утішителем душі та на виживлення твоєї сивини. бо породила його твоя невістка, що любить тебе. Що ліпша тобі за сімох синів? Це звичайно ж підіймає жінок. Чи не так? Вона для неї ліпша за сімох синів. Отже, ті люди, які кажуть, що Біблія сексистська книга, що в ній жінки принижуються, не знають про що вони кажуть. Вони не читали письмо правильно, якщо взагалі читали його. В цьому місці письма, хто стоїть на першому плані? Жінки. Жінки? Я нагадував вам, що це місце письма про відкуплення. А відкуплення це одна з найфундаментальніших та найзначніших концепцій у Біблії. Месія, наш відкупитель, і через відкуплення приходить вічний досвід царства. Пробачення гріхів, вічне життя, введення до Божого дому, тобто до Його царства, щоб через відкуплення вічно жити з ним. І як це все сталося? Це все сталося завдяки цим двом жінкам: Ноомі та Руті. Бо вони почали Ноомі повільно, рут швидко. Вони почали бути слухняними Божому Слову, і вони були приведені до Божої людини. Вони вступили в контакт із Боазом. Вони це не влаштовували. Вони це не планували. Вони в простоті та покорі слухалися Бога. І Бог улаштував усе це, привівши рут до маєтку на поле Боаза. Іншу частину історії ви знаєте. Боаз людина слухняності. Дозвольте скажу інакше, людина вірності. Можна іще інакше. Це людина, яка вірила в Бога. він не думав про свої фізичні маєтки, а використовував їх, а використовував своє багатство для того, щоб поблагословити інших. Щоб Божа воля могла бути реалізована і виконана в їхніх життях. взявши Бог, розширив це так, щоб воно потенційно стало благословенням. Для всіх родин землі. Ми бачимо тут Боаза та Руд. Ця родина зробила так, що програма Бога була реалізована. Вона стала реальністю, і неслухняність Елімелеха була переборена. Отже, ми бачимо тут, бо породила його твоя невістка. Що любить тебе, що ліпша тобі за сімох синів? і взяла Ноомі ту дитину і щось зробила. тут сказано і поклала її на коліна свої, і була їй за омена. Ким Стало Ноомі для цієї народженої дитини? Яке значення і чому це сказано нам цього разу в письмі? саме про це ми й розмовлятимемо наступного тижня, коли завершимо наше вивчення книги рук ми побачимо важливі значення цієї книги відносно особистості та справи месії шуа. Книга Руд дуже значима. Вона дуже важлива для нас у розумінні Божої істини. На цьому закінчу. до зустрічі наступного тижня. нехай Бог вас. Благословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месії Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!